Привіт, Надійка. Привіт. Не нервуй. Я так рада, що ти до мене прийшла. Це що, так і буде? Вона не нервує? Давай Да, ще раз. чи ні? Привіт, Надійка. Привіт. Ми з тобою сьогодні пишемо дуже важливий подкаст. Знаєш, останнім часом у мене постійно питають, про що твій подкаст? Я починаю розказувати про те, що я люблю жінок, вони там приїжджають сюди за своїми чоловіками, і я їм хочу показати, як можна себе реалізувати, тому що більшість жінок приїжджають, ну як ми з тобою, да? У чоловіків наших вже є робота, а ми такі, ну що, зібралися і спочатку. Але це все дуже класно, але є ще одна сторона медалі, про яку ми ще не говорили, це про менталочку. Тому що зараз такий час, що навіть якщо ти не в еміграції, навіть якщо ти просто вдома, все одно все частіше є потреба звернутися до психолога. І ти знаєш, раніше я думала, що вже наше покоління, принаймні, там моя мама, вона така, ні, ти що, психолог, я ж не хвора на голову, да? Але наше покоління, я думала, що вже у всіх є психологи. Але все ж таки часто я зустрічаюся з тим, що люди бояться йти до психолога, не знають, як його вибрати, не знають, а кому треба йти до психолога? А чи треба йти? Якщо у мене... Я сама справлюсь, люди часто кажуть. І вони не розуміють, в який момент потрібна їм допомога, а якщо вже приходить до цього моменту, коли вона дійсно потрібна, вони не розуміють, як... з чого почати, які алгоритми дій. Здавалось би, зараз же стільки додатків, всього, але ти такий, така, що як це все зібрати докупи. Тому давай ми сьогодні з тобою поговоримо на часті запитання, котрі виникають у людини, коли вона вперше в якійсь ситуації, що стосується психолога. Слава! Виключилась камера. A few moments later. Пишемо далі. Тому я запросила тебе як психологиню. У тебе такий красивий інстаграм, до речі. Я, правда, зараз відписалася на місяць від інстаграму для свого ментального здоров'я, але тобі його треба вести, щоб люди знали про таких класних спеціалістів. Тож, давай поговоримо. Надійка прийшла до мене з класною ідеєю, що можна тут написати запитаннячка, на котрі ми будемо відповідати. Що, хто перший буде ділитися професійним досвідом? Ти? Я, до речі, тобі хотіла сказати з приводу важкості обрати спеціаліста. В мене 2,5 роки тому виникло питання знову обирати спеціаліста, тому що мій спеціаліст через війну, в неї там сімейні були обставини, і вона завершила свою практику, на жаль. І вона мене попередила, ми там місяць ще попрацювали, дозавершили нашу роботу, і далі в мене виникло питання знову шукати нового. І це, до речі, було дуже важко. Хоча вона мені скинула рекомендації, але я думала, розгляну зараз ці рекомендації, можливо, сама собі пошукаю. І я коли почала це робити в Інстаграмі, щось шукати на якихось платформах, реально величезний вибір. І я прям, коли я стала на цю позицію людей, які в пошуку, я зрозуміла, наскільки важко. Тому що відео одного спеціаліста тобі подобається, потім інше відео дивишся і вже не відгукується, знаєш. І в тебе реально такий ось дисонанс, що взагалі робити і як обрати так, щоб для тебе було найкраще. Тому, якщо навіть я з цим стикнулася, знаючи, на що взагалі звертати увагу, то я розумію, наскільки важко буває людям іншим. Тому, це дуже... І це ж таке дуже інтимне, це, знаєш, як перший секс. Ти такий хочеш, щоб тобі було якось комфортно, і ти маєш, це як реально перед партнером, ти повністю знімаєш з себе все, тому що ти прийшов, якусь ж проблему свою вирішити. Ми про це зараз поговоримо. Давай ти будеш перша. Давай. Як би ти зробила, якби твій психолог почав на сесії розповідати про іншого клієнта? Ось такий одразу з Red Flag почнемо з тобою. В мене була, до речі, така ситуація, в якій я опосередковано приймала участь. Я коли тільки почала навчатися на психолога, в мене одразу моя тьотя запитала контакти психолога, так як я там вже в учбовому закладі навчаюся. Вона мене запитала контакти психолога, бо вона хотіла звернутися до нього. І була така ситуація, що я ще нікого не знала з викладачів, просто там було декілька в нас вже лекцій. І я їй дала там першого, який в мене був викладач, це була сімейна психотерапія. Я їй дала ім'я цього... Слава, вона знову сіла! A little longer than a few minutes later. Що, Надійка, погнала. Ось твоє перше запитаннячко.
Як би ти зробила, якби твій психолог почав на сесії розповідати про іншого клієнта? Гупнула дверима і пішла. Шучу. Ми з тобою одразу почали з редфлегів. Да. В мене була така ситуація в моєму житті, коли я тільки почала навчатися на психолога в державному університеті, мені там було років 17, і моя тьотя, це татова сестра, попросила в мене контакт психолога. Тоді не було ще так онлайн. Яка продвинута тьотя, між прочим. Да. Не було так онлайн розповсюджено, тому вона хотіла якийсь такий контакт перевірного. І я тоді нікого ще з викладачів не знала, але я їй порадила там першого, хто в нас був в списку викладачів. І вона до нього пішла, це була жінка, вона до неї пішла на першу консультацію. Виникла така ситуація, що це було очно, вона ходила фізично, і вона чекала в коридорі на те, поки там звільниться з минулого клієнта. І цей минулий клієнт вийшов, це був хлопець, він вийшов, і пішов собі на вихід. І моя тьотя зайшла до цієї психолога, і психолог одразу, перше, що їй сказала, це було про те, що ой, вибачте, що я так затрималася, там був хлопчик, він з дуже важкою депресією, вибачте, сідайте, ми зараз з вами поговоримо. І моя тьотя, що перед тим, як йшла взагалі на цю сесію, на цю консультацію, вона мені казала, що знаєш, я знаю єдине, що про психологів, це те, що вони нічого не повинні казати про інших клієнтів. І тут хопа, і в неї просто перша фраза, яку їй сказала, була про минулого клієнта, причому, що вона, моя тьотя, знала цього хлопчика, насправді, це був який там їх сусід. Тобто вони були навіть знайомі, і вона так дізналася навіть про його діагноз. Тобто це було дуже непрофесійно. І насправді це величезний редфлег, тому що психолог нічого не має казати про якихось своїх інших клієнтів. Якщо описувати там загалом, наприклад, там в мене був клієнт з депресією, який там вийшов з неї, да? Тобто це можливо. Так, окей, але якщо він починає розповідати в подробицях якісь деталі, там життя клієнта, да? Або деталі його взагалі діагнозу, або тим паче казати там про те, що тільки що вийшов там хлопець з депресією, це дуже непрофесійно і, звичайно ж таки, одразу потрібно казати про це, про те, що мені це не сподобалось. Да? І якщо це прям реально така ситуація, то варто, напевно, тоді взагалі не повертатися більше до саме цього спеціаліста, тому що це дуже непрофесійно. А якщо психолог каже, ти прийшов з якоюсь проблемою, і він каже, у мене є клієнт, у нього точно така сама проблема, отак у нього, зараз послухаємо, що у тебе. Але не називав там, не знаю, імена, наприклад. В цьому випадку, знаєш, я би сказала, що це якесь таке узагальнення. От ти коли почала розповідати, я прям схопила себе на відчутті, знаєш, такого якогось знецінення того, з чим я прийшла. Тому що, як правило, людині важко взагалі прийти з чимось. Да? Ми з тобою сьогодні якраз про це кажемо. І коли важко прийти з чимось, а тут тобі кажуть, ой, то в мене так було, да? Давай щас тебе зараз ще послухаємо. Вже одразу відчуття, наче якось узагальнення, мене вже звели до якоїсь опції, да? Там, до якоїсь такої ситуації. Хоча насправді я практикуючи розумію, що стільки унікальних кейсів, навіть якщо запит звучить однаково, під цим запитом настільки багато різних взагалі деталей, тому мені особисто було б неприємно з цього боку якраз про це узагальнення. Тут психолог не розповідає якихось деталей там цього клієнта, але ось це те, що мене вже звели до цієї кучки, це вже неприємно, наче немає вже зацікавленості до мене як до особистості, до моєї унікальності і мого кейсу. О май гад, я навіть ніколи не думала про те, що я приходжу до психолога, а мене розцінюють як унікальний якийсь випадок. Знаєш, тому що там ти ж коли шукаєш психолога, там, то сімейного, то по роботі з підлітками, то там ще такі, всі підлітки такі, знаєш, якась така історія. Ніколи, може, в мене ті психологи були? У мене ніколи не було такого, боже, яка ваша ситуація унікальна, там, чи ще щось. Але це цікаво. Тобто, правильно я розумію, що в принципі, якщо не називаються там імена і все таке, це може допускатися, але в цілому навіть на якихось підкорках, якщо ти одразу це не читав, але це вже якесь знецінення і в принципі в тебе може зародитися якась недовіра з цього приводу. Я думаю, що кожна ситуація вона в цьому випадку унікальна, але все одно, взагалі казати про інших на сесії конкретно з цією людиною, це не дуже бажано.
Угу. Зрозуміла. Давай наступне. Я Давай, перша. спробуєш, да? Я спробую. До речі, знаєш, я хотіла, коли я в школі вчилася, я хотіла бути або психологом, або юристом. Але не туди я не пішла. Ну, слухай, твоя думка також дуже важлива. Бачиш, в тебе немає саме там якихось професійних знань, да? Але тим не менш ти клієнт, і це також важливо, да? Як ти думаєш, там, обираючи психолога, як ти дивишся на ці ситуації. Ну так, це знаєш, коли бізнес відкриваєш, маєш піти послухати кастомерів. Насправді, ну що ж там вони. Як би ти зробила, якби боялась відкритись новій людині? До речі, це мені, як клієнту, котрий приходить до психолога, це дуже цікаве питання, тому що, знаєш, про що я думаю? Ти розумієш, що щось відбувається, і тобі, напевне, треба піти з цим запитом кудись. Але от як у мене було, я прийшла і така з чого почати? Ну, в сенсі, отак просто сісти і почати вивалювати все. Ну, типу, як зрозуміти оцю межу, з якої треба почати? Треба розказати з самого дитинства? Треба розказати з історії, котра мене сюди привела? Чи почати просто конкретно з того, що я отут зараз в цей момент часу відчуваю? І оце у мене такий, типу, ступор. Така, про що говорити будемо? І причому, знаєш, у мене такий ступор був прям на кожній сесії. От останній психолог, з котрим я працювала, ми з нею декілька місяців працювали, і от кожного тижня ми зустрічалися, і я така, що розказувати? Ну, тобто, з одного боку, я розуміла, що є там проблема, котра мене хвилює, але з іншого боку, коли я приходила на сесію, така, та може, нормально сиділа вдома собі, чого взагалі починати? Що ти думаєш з цього приводу? Я думаю, що ця напруга, вона є важлива. Знаєш, тут є напрямки ж, психології. Так. І в тому, в якому я працюю, це глибинна терапія, глибинна психологія, вона про те, що ми не перекриваємо клієнта першим питанням. Знаєш, тобто, коли він приходить, не задаємо нічого, поки він не почав казати. Наприклад, ти могла б, по-перше, що можна в такій ситуації сказати, по-перше, що мені просто тривожно і ніяково, і я не знаю, з чого почати. Це вже важливий такий діагностичний інструмент і можливість дізнатися, що з тобою відбувається, тому що він же не щитує тебе, і з зовнішності. І це важливо проговорювати, що тобі зараз дискомфортно і з якого приводу дискомфортно. І потім в цій розмові і в проясненні твоєї там тривоги або ніяковості можна дійти до чогось важливого для тебе, наприклад. Або взагалі це також діагностичний інструмент, коли клієнт не знає, з чого почати, наприклад, і потім все ж таки починає подивитися на те, як розвивається динаміка взагалі того, що він каже. Це цікаво, тому що хтось дійсно починає з дитинства, хтось починає з того, що там взагалі там в неї в сусідки трапилося, і ти розумієш, що він тікає від проблеми, знаєш. Він пройшов сюди з запитом, але починає взагалі про людей, які ніяк не пов'язані з тим, що з ним відбувається. І тоді дійсно психолог може перевести вже в цю тему того, що його турбує, і звернути увагу клієнта на те, що він тікає зараз від прояснення проблеми і взагалі говорить зовсім не по темі. І це також важливо і для клієнта повернення, що я тобто так вчиняю в своєму житті, щось відбувається, мене це турбує, але я спроможний, тобто тікати від цього і уникати вирішення цього питання. Тобто це важливо, з чого починає клієнт, але проговорити свої почуття і проговорити те, що зараз так, що мені тривожно і незрозуміло взагалі, з чого почати, і там могли б ви, наприклад, мене зараз підвести до чогось, або взагалі з чого я можу почати зараз. Тобто це може клієнт зробити. Тобто в цілому це окей, що ти таки приходиш і кажеш, я не розумію, що я тут. Може трошки розумію, що я тут, тому що вже ж ти сесію назначив, але я не знаю, з чого мені почати. Треба не соромитись цього запитання. Да, і особливо, якщо це перший раз, і коли тобі тривожно, я знаю, що все аналітично, воно відключається, когнітивне наше таке розуміння цієї ситуації або проблематики відключається, і тобі дійсно може взагалі в моменті не бути взагалі ніяких думок, тому що просто ти наповнений тривогою. І десь її розмістити, дати можливість, терапевту зрозуміти, що з тобою відбувається і чому ти саме так зараз там поводишся або мовчиш, нічого не говориш. Це важливо для того, щоб пішла якийсь процес терапії. А чого терапія тільки 1 годину?
Ну, виявлено, що це оптимальний такий час для того, щоб ми поглинали інформацію. Тобто після цього буде вже перенапруження. І навіть там, коли для дітей, де там уроки йдуть 45 хвилин, для студентів вже 1,5 години, але вони активно не залучені. Тобто вони слухають і поглинають інформацію, але вони не залучені в цей діалог. А коли ти залучений, то це важко. Ну, тобто, там купа всього включається, і це дійсно може бути важко витримувати так довго. Ось чого, коли до нас гості приходять, якщо я дуже активна першу годину, то потім мене вирубає. Реально, все. Да, потрібен відпочиночок. Тримай тобі наступний. Давай. Як би ти зробила, якби хотіла перевірити професіоналізм психолога? Це, до речі, цікаве питання, тому що багато зустрічаю людей на просторі, там, в якихось дописах, в якихось коментарях, там під психологічними постами, які пишуть, що ой, не зрозуміло, зараз так багато шахраїв, що взагалі не зрозуміло, що відбувається, як обрати саме професіонала, або як його перевірити на професіоналізм. І я хочу сказати, що є декілька таких важливих пунктів, які людина може зробити перед тим, як перевірити. Ну, по-перше, я взагалі вважаю, що на терапію і на першу консультацію важливо йти до людини, яка тобі відгукнулася. Тобто подивитися якийсь профіль, подивитися фото, подивитися відео. Так чи інакше ми щитуємо і емоційні там якісь складові, міміку, слова, так і те, як він доносить інформацію. Нам це може відгукуватися, і саме на цьому відгукненні, тобто ми знайшли щось близьке в ньому для себе, щось з нашого дитинства. Там він сміється, як моя мама. Або Щось з дитинства? Ні, це наприклад. Ми ж формуємо свої якісь вподобання або ще щось таке тепле, дитяче, що може відгукнутися саме нам. І це важливо для терапії, тобто ось цей перший контакт. Тому потрібно звернути увагу на те, як взагалі він говорить, як доносить інформацію, який в нього там профіль, звернути увагу на те, що для нас важливо. А саме на професіоналізм я би сказала, що важливі пункти, по-перше, можна в нього прямо запитати, про його особисту терапію, чи проходить він особисту терапію. Це прям, це дуже потрібно. Не можна так, щоб психолог був психологом, і при цьому в нього там було колись я там проходив місяць до свого психолога. Так не може бути. Тому що я, наприклад, 6-й рік в терапії, і це не тому, що в мене купа проблем, це тому, що я працюю активно з клієнтами, і мені так чи інакше потрібна людина, якій я можу сказати, ти знаєш, я там відчула таке роздратування на сесії з клієнтом, підсвіти це моє чи не моє, наприклад. Тобто це потрібно відокремлювати свої почуття від не своїх, розбиратися з тим, що мене саме тригернуло, що мене зачепило. Бо інакше можна настільки влитися в проблематику клієнта і бути настільки нашарованим своїм якимось таким травматичним досвідом, що ти просто іншу людину не бачиш. Вона тобі щось говорить, ти в своїх проблемах і вже в своїй травматизації, наприклад, якісь, і ти не чуєш те, як вона тобі що вона саме тобі транслює, що вона тобі доносить. Тобто, коли ми в своїй травмі, ми не бачимо іншу людину, ми не бачимо реальності такої, як вона є, об'єктивне. І тому особиста терапія в професіонала, в психолога, вона обов'язкова. Далі це супервізія, чи проходить він супервізії. Це також дуже важливо. Далі це освіта. Саме освіта, я б навіть сказала, що державна... Алілуя! Тому що ці психологи 3 неділі в Інстаграмі відучилися, я вже не можу просто. Дякую, що кажеш про це. Я би сказала, що, і державна важлива, тобто там магістра, там завершити, наприклад, по психології, а також післядипломна освіта. Ось те, що я, наприклад, зараз проходжу. І це обов'язково, тому що державна тобі не дає практику. От я коли вийшла зі свого університету, там мені скільки було, 21-22, в мене було відчуття, що я знаю щось в теорії, і ми навіть там з подружками, які зі мною навчалися, інколи розмовляли про те, що прикольно, там в нього оте і те, але що з цим робити, не зрозуміло. Там немає такої бази, на якій тебе навчають, що саме з цим робити. Тобто саме практичним таким навикам. Тому післядипломна освіта по якомусь конкретному напрямку, вона важлива. Там психоаналіз, когнітивно-поведінкове, там символодрама, як в мене. Ось ця післядипломна, вона важлива. І в такій освіті післядипломній там є певні критерії, по яким ти можеш, через які ти можеш отримати диплом. Тобі його не дають просто так. Лише коли там в тебе від 100 годин особистої терапії зі своїм психологом, в мене там в інституті правило від 200 годин супервізії. Тобто там є певні критерії, і тільки після сертифікату про те, що в мене там пройдені всі ці
семінари, да, пройдена особиста терапія, супервізія, я можу отримати цей диплом. Тобто ось така освіта, да, якщо в психолога є, це гарантія того, що він дійсно підходить під всі ці критерії. І що в нього дійсно був такий досвід. І останнє, на що б я хотіла звернути увагу, що є реєстри психологів, психотерапевтів в Україні. Найголовніше, да, це є Українська спілка психотерапевтів. Ну, це якщо казати про українських, я не знаю, як в Америці. Є Українська спілка психотерапевтів, там в них прям сайт, і ти можеш зайти на сайт і подивитися, хто є в цьому реєстрі. Спартака Суботи там нема. Перевірити наявність там того експерта, на якого ти орієнтуєшся і про якого ти думаєш. Але там є не всі, можна дивитися по його якомусь профільному цій освіті. Наприклад, в мене там в символодрама. Да? Я навчаюся в інституті Київському. Символодрама – це такий напрямок терапії. А що значить? Символодрама – це імагінативна терапія. Боже, що? Ну, символ як символ, да. І драма як кіно, яке розгортається. Тобто я працюю просто з такими медитативними техніками, коли я, наприклад, кажу тобі, там, закрий очі і уяви собі те-то і те-то. Да? Я була в такій терапії. Ти уявляєш саме те, тобто кожен клієнт уявляє щось унікальне, те, що йому притаманне. І тому символ як символіка певна, і драма як те, що розгортається перед його уявою. Сорі, що тебе перебила, але ж просто до тебе потім дівчата прийдуть записуватися, щоб вони розуміли, куди вони йдуть. Ось, тому, наприклад, в мене символодрама, і видно одразу по моєму інстаграму, де що я там навчаюся, в мене є там сертифікати, і ви можете перейти прямо на сайт цього інституту мого і подивитися мене в реєстри. Тобто це також гарантія, щоб потрапити в цей реєстр, ти маєш відповідати цим вимогам. Ти маєш проходити обов'язково супервізії. Якщо ти їх не проходиш, тебе просто виключають звідти. Ти не можеш там знаходитися, якщо ти не підлягаєш цим обов'язковим критеріям. Тому це також як гарантія того, що психолог дійсно це все робить, да? Що він дійсно проходить ось таке навчання, проходить супервізію, особисту терапію і так далі. О, нічого собі, цікаво. А скажи, будь ласка, хотіла ще запитати, а чи от ти кажеш про якусь таку класну школу, для того, щоб вступити в цю школу, потрібна вища освіта спочатку? Потрібна вища тобто це освіта психологічна. Не взаємозамінні штуки. Да, вони як продовження цієї освіти. Чудово, зрозуміло. Добренько, тепер моя черга. А як би ти зробила, якби психолог... Як би ти зробила, якби психолог радив розлучитися з чоловіком? Чому я хіхікаю? Тому що в нашому оточенні є кейс, де психолог, де психолог радив людині розлучитися з чоловіком. І взагалі в мене було багато питань до цього психолога, якщо чесно, тому що зазвичай я чогось раніше думала, що люди, коли йдуть до психолога, їм стає якось легше, і вони стають більш жизнерадісні, в общем. А там якось була все в мінус йшло, і всі стосунки з усіма псувалися, з усіма людьми кругом, з чоловіком, з усіма, тому я похіхікала. У мене особисто не було такого кейсу, я не ходила з питанням про чоловіка. Але цікаво, напевно, я б навіть не знаю, я б, напевно, не слухала психолога, хоча... Це прям важке запитання. Не знаю. Скажи мені, що правильно? Тому що от я прям не знаю. Мені здається, психолог не має нічого радити. Або казати, що тобі робити. Ти маєш, якось сам до цього дійти за допомогою запитань, можливо, якихось, котрі тобі ставлять, але не директивні якісь штуки. Так, ти маєш зробити це і це. І я знаю, що людей це бісить ці часу. Я прийшов, чого мені не сказали, що мені треба робити. Бо ти маєш сам напрягтися і попрацювати. Але, може, я не права. Розкажи, що робити? Ти розлучатись чи ні? Ні, все правильно. Да. Це також червоний такий флаг, психолога, і спеціаліста, якого не знаю, чи можна назвати спеціалістом в цьому кейсі. Так не повинно бути. Вам не повинні радити про те, чи розлучатися вам, чи йти на цю роботу, чи не йти. Ви можете відчувати підтримку від психолога в цьому напрямку. Наприклад, що ви знаєте, що емоційно ви впораєтесь з цією ситуацією, з цим розлученням, тому що психолог вам дає цю опору, емоційну підтримку, наприклад. Або він вам дає зрозуміти, що всередині вас є всі ресурси, щоб це зробити, або щоб не зробити. Тобто, щоб обрати будь-який варіант.
Це так, але прям казати про те, що там розлучайся, або бери цю роботу, або точно йди туди. Так не повинно бути дійсно, тому що якщо так казати, то ви будете проживати просто життя психолога, жити його думками, да, його ставленням до ситуації, а ніхто не може ставитися до вашої ситуації так, як ви, тому що тільки ви проживаєте поруч з цим чоловіком. Наприклад, у вас накипіло на чоловіка, і ви прийшли і все вивозите Да-да. психологу. Але ви ж не психолог не знає, що ще відбувається. Тільки ви перебуваєте в своєму тілі і в цих стосунках і розумієте, що ага, там він сьогодні мені так сказав, але насправді потім підійшов, вибачився, а завтра взагалі приніс квіти і повів там на побачення. Тільки ви бачите повноцінну ситуацію. І це важливо, або тільки у вас були потрібні вам ресурси, щоб приймати це рішення. Цікаво. Тобто психолог не може давати директивних ніяких порад. Тобто ти сказав там про роботу, або там, не знаю, стрибай з парашутом чи не стрибай, народжуй, не народжуй. Це все ти маєш додумати сам. Тобто це також червоний прапорець Ти такого правильно плану. сказала, що Слухай, директивно. а ти кажеш, може не симпатизувати, підтримувати, та? У мене був кейс, мій психолог, мені здалося, що був занадто емпатичним. І це є червоним прапорцем чи ні? Я не знаю, що ти маєш на Ну, увазі. знаєш, я приходила там на сесію і казала, от у мене така проблема, і я не знаю, як з нею впоратися. А мій психолог каже, Боже, я не знаю, як ти це вивозиш. Це дійсно дуже важко. І я така, я в курсі, я тому і прийшла. І я не розумію, це така метод підтримки, чи психолог не має так говорити? Взагалі в цьому нічого такого немає. Єдине, що ти могла б сказати в цій ситуації, що я потребую чогось іншого. Да? Коли приходить до нас клієнт, ми вибудовуємо певну стратегію, виходячи з того, з його запиту, звичайно ж таки, і виходячи з його власних якихось емоційних потреб, ті, що ми бачимо. Наприклад, якщо в людини там ніколи в дитинстві не було підтримки і там люблячої мами, і вона приходить і кожну сесію розповідає про те, як її там наказували, про те, як її соромили, да? Про те, як її там напружували в дитинстві. Тобто ми розуміємо, що оце підґрунтя, ось цей фундамент, на якому будується її особистість, він не був наповнений підтримкою і любов'ю. І тоді психолог може зробити таку певну стратегію побудови з цим клієнтом терапії на основі того, що він буде його наповнювати цією емоційною підтримкою, і буде залучений активно в його проживання. І те, що ти кажеш, це схоже на ось це залучення, коли ми розуміємо, що і коли ми повертаємо, що це дійсно дуже важко, і я розумію, як тобі важко, і я на твоєму боці в цьому в цій ситуації. І це може бути важливим для певних типів клієнтів, для певних типів людей. Але якщо це тобі не підходило, і ти не розуміла, для чого це роблять, або не відчувала, що тобі це потрібно зараз знати і відчувати, це також можна проговорити, що а мені здається, що ви зараз так кажете, а я потребую чогось іншого. Це такий... А, до речі, і так також інколи можна, знаєш, коли довгострокова терапія, там обов'язковий взагалі етап злості на терапевта. Це обов'язково, тому що ми вибудовуємо контакт, відносини, знаєш, і будь-які відносини, вони не можуть будуватися тільки на ідеалізації, що ой, Боже, який ви гарний, ой, Боже, як все класно, да? Там повинен бути якийсь такий момент конфронтації, знаєш, коли... Тобто терапевт може тобі сказати, ти кончена? Ні, він тобі не може. А ти можеш. Ти можеш. Можливо, не прям так. Там вже хто як виховувався. Вивозити свої почуття, це важливо. Цікаво. Ти, мені здається... Я тільки ж про розлучення тягнула. Ладно, як би ти зробила, якби у тебе була депресія? Це важливе питання, знаєш, з приводу того, що, як я сьогодні сказала, що є дуже багато напрямків психотерапії. І ось важливо розуміти, враховуючи свій запит, який напрямок тобі може підійти. Це можна тестити, наприклад, просто ходити до різних терапевтів з різних напрямків терапії і розуміти, що для тебе ефективно. Але ось коли депресія, дуже важливо, по-перше, піти до психотерапевта і обрати напрямок, знаєш, такий, я б сказала, або когнітивно-поведінковий, він добре з цим порається, або інтегрований, коли інтеграція йде багатьох різних напрямків, коли є техніки, наприклад, з когнітивно-поведінкової, при цьому це все перемішують з такою психодинамічною, більш глибинною терапією. Тому що депресія – це і глибинні прояви, і тим не менш людині потрібна допомога прямо зараз.
зараз. Да? І там потрібно використовувати техніки, які прямо зараз йому дадуть можливість спокійно і вільно жити. І потім вже психолог може там вам порадити якийсь тест, якщо він бачить, що прям депресія дуже важкого характеру, да? Може порадити тест. Якщо ви пройдете цей тест, там є тест Бека на депресію, людина зрозуміє, що дійсно в неї є депресія, і психолог далі вже порадить психіатра, можливо, з яким він співпрацює, якщо це тандем, да? Можливо, буває такий тандем, і це дуже класно, тому що психіатр зі свого боку медикаментозно допомагає, але медикаменти, вони прибирають симптом, да? Причина, вона залишається, чому так сталося з людиною, чому взагалі вона була схильна до цих депресивних проявів. І потім ви вже з психотерапевтом в цьому працюєте. Тобто той напрямок, да, який я раджу в цій ситуації, це саме інтегративний такий підхід або когнітивно-поведінковий, щоб швидше, да, прийти до результату саме в цьому. От ти кажеш про кучу напрямків. До речі, хтось у мене на днях спитав, а Надійка в якому напрямку працює? Психологічному. А як взагалі людині, котра вперше прийшла, збирається на терапію, як їй взагалі зрозуміти, який потрібен напрямок? Наприклад, немає у людини з депресією, ти тільки що відповіла. Немає у людини депресії, там тривожність, ще щось. От як зрозуміти, там, я буду шукати КПТ, да? Когнітивна поведінка, да? Чи там оцю твою драму, чи там ще щось. Дивись, важливо розуміти, що є основні два напрямки. Це когнітивно-поведінкова і психоаналітична. Все інше вже будується під них, да? Тобто це під структури цих двох основних напрямків, які наразі існують. І важливо розуміти свої якісь особливості психіки. Наприклад, когнітивно-поведінкова, з того, що я знаю, да, про неї, про те, як вона влаштована, це протоколи того, що робити з клієнтом. Тобто там є твій запит, наприклад, там тривожність або там знижена самооцінка. І ти приходиш, там не стоїть питання, що в тебе наразі актуально. Да? Там стоїть питання того, що я вже продумала, психолог вже продумав, що першу сесію ми робимо ось це, другу ось це, третю ось це. І ми постійно вдамо якимись правилами, техніками і так далі. Конкретно з цим напрямком і запитом. Да? І когнітивно-поведінкова, це, до речі, була перша, куди я пішла, ще там мені було 22-23, мені здається. І я не знала також, який напрямок обрати. Це якраз я завершила університет свій державний і почала шукати, який взагалі напрямок мені відгукується. І перше, до кого я пішла, це когнітивно-поведінкова. І я зрозуміла, що ось ці протоколи і ось ця така структурованість і чіткість, вона не для мене. Знаєш, там наче не було мене. Тобто я прийшла з запитом, але завтра в мене може бути вже інший запит. Або взагалі я просто хочу вам розказати про якусь свою зараз теперішню ситуацію. І я зрозуміла, що мені ось ця чіткість і структурованість, коли мене розглядають як якийсь певний протокол або тест, там пройшла тест, в тебе ось це все зрозуміло, все про тебе. Для мене це не підійшло. І, можливо, там люди, які більш чутливі, емоційні, які більш такі вальяжні по життю, я не знаю, як це сказати, повільні, тобто їм потрібна якась глибина, їм це також може не підійти. Тобто тут до того, яка ти всередині, як ти себе відчуваєш і що тобі більше подобається. Глибина, вона більш про підсвідомі моменти, наші безсвідомі моменти, вона більш про вибудовування стосунків, те, що я казала з терапевтом, де можна розмістити свою злість, будь-які свої стани, де можна просто прийти і мовчати, якщо тобі це потрібно, або просто прийти і плакати, не знаю, тобто там, де можна вигружати все це. Тобто людина може зрозуміти, що їй більше відгукується. Але як я робила, наприклад, це я пробувала різні напрямки. І перш ніж я знайшла символ драми, я спробувала когнітивно-поведінкову, психоаналітичну, і потім я прийшла до цієї символ драми. Вона йде на основі психоаналізу, але класичний психоаналіз – це взагалі те, що ми бачимо по фільмам американським. Знаєш, коли є кушетка, там людина на кушетці, і так працював Фрейд, наприклад, який такий більш відомий. Але зараз більш є сучасні методи, але тим не менш, які взяли за основу ось цю глибину. І мені це підійшло більше. Але тестувати і пробувати я би порадила, знаєш, такі різні методи для себе. Прикольно. Тобто, виходить, для людини, котра треба чітка структура когнітивно-поведінкова, ті, хто більш творчі, або просто... Або, знаєш, мені одразу прийшло на думку, люди в Штатах, як правило, друзям вони не вигрожають, це все говно, котре є. Скоріше за все, вони вибирають другий варіант і ходять до психолога, і просто говорять те, що у них сьогодні болить. І щоб не напрягати нікого навкруги своїми якимись проблемами. Зрозуміло. І виходить, що КПТ буде дешевше, бо зробив і пішов, да? Там більш структуровано. Да, є.
Як би ти зробила, якби після першої зустрічі з психологом відчула дискомфорт? Ну, у мене все просто. Мені здається, що це кредо, котре я зараз несу з собою не тільки до психологів, а взагалі по життю після 30 років. Якщо після першої зустрічі мені з кимось некомфортно, ідуть нафіг. Тому я думаю, що в моєму випадку з психологом було б так само. Хоча, напевно, можливо, це не зовсім вірно, тому що, може, йому треба розкритися так само, як мені, але... А ти би проговорила це? Сказала би, чому Чи- там ти чи- йдеш? чи- Чи просто би написала, там, що я більше не прийду? Ні, ти знаєш, я б, мабуть, просто сказала, що я б не прийду. Якщо б мене психолог потім спитав, чому, я б написала. Ну, типу, якщо б йому була важлива ця думка, я б написала. А так, скоріш за все, я більше не пішла, тому що я зараз розцінюю своє життя як стільки багато негативу є кругом, що якщо щось, що я вибираю для себе, я не хочу, щоб мені там було Дискомфортно. некомфортно. Мгм. Да. От я навіть зараз себе ловлю на думці, ми коли зі Славою виходимо в ресторан, я кажу, вибери за мене їжу. Я так багато рішень приймаю протягом там, робочого дня. Я не хочу. Я не хочу платити гроші за те, щоб я ще зараз страждала на це Мгм. меню. Просто зробіть за мене якийсь вибір. Я не хочу. Угу. У мене є особистий приклад з цього питання про дискомфорт. Він, правда, трошки не про першу зустріч. Загалом, коли я пішла вже на навчання символодраматичне, і мені потрібно було обрати навчаючого терапевта, який проводить терапію, да, щоб в нього нараховувати ці свої години терапії. Я написала одній з терапевток, і на що вона мені відповіла, я написала, типу, там, можна, ми з вами зустрінемось, да? Там, чи можна записатися на сесію, на що вона мені відповіла, так, можна, і одразу, знаєш, скинула файлом структуру, і правила. Правила там, типу, було, що про відміну, про те, що там, да, якщо відміняєш, якщо не проходиш, якщо забуваєш, і так далі. І мені це здалося настільки чимось холодним і відштовхуючим, знаєш, те, що мені з порогу наче тикають цими правилами і цією рамкою. Що я відреагувала якось прям болісно, але мені її дуже радили, і я захотіла піти на першу зустріч. І я вже йшла на першу зустріч з розумінням, що, напевно, я їй після першої зустрічі скажу, що так, я буду далі, напевно, продовжувати, знаєш. І коли я прийшла... Продовжувати шукати чи з нею? Шукати, Мгм. да, продовжувати шукати. І я, коли прийшла на першу зустріч, це в результаті ця терапевтка стала моєю терапевткою на 3 роки. Тому що там 3 роки ми з нею були, да, в терапії. І тому що мені було настільки вже комфортно після першої зустрічі і класно, що я зрозуміла, що ота моя перша реакція, вона була реакцією зовсім не про цю ситуацію. Тому що це нормально, коли терапевт тобі скидає умови, на яких він співпрацює, да, якісь свої умовні кордони і його особистості. І це було нормальним, тому моя та реакція, моя така відраза або холодність, відчуття холодності в цьому, це було про якийсь мій досвід. І в результаті, бачиш, я перезаписала цей свій досвід, тому що одразу я відчула холодність, а після ми з нею співпрацювали дуже довго і багато років, і мені було тепло і класно з нею в контакті. Тобто я зрозуміла, що ось ці, на основі цієї роботи, да, я зрозуміла, що ось ці рамки і кордони, які будує інша людина, вони не завжди про відштовхування тебе. Вони просто про іншу людину. Вони не про холодність, вони про те, що в іншої людини є просто ці кордони і ця рамка. Для мене це стало важливим таким моїм досвідом, знаєш. Тому я просто до того, що не завжди цей дискомфорт, він прям про цього терапевта і про те, що відбувається з ним, знаєш. Він інколи про твій досвід, який насправді після обговорення цього може стати чимось важливим для тебе. Да? І ти, пройдя цей шлях, ти зможеш зрозуміти, що мені взагалі класно з цією людиною. Але якщо ти вже провів першу сесію і тобі некомфортно, це теж такі сходи на ще одну? Слухай, тут мені здається, що важливо розуміти, який саме дискомфорт. Знаєш, вони ж бувають різні. Буває так, що прям зовсім мені тут не хочеться перебувати і мені не зрозуміло, тобто там може бути різні почуття. А буває так, що щось одне мене якось тригернуло, і мені це стало незрозуміло. І якщо я буду йти кожного разу з якогось місця, де щось одне просто мене тригерить, да, або в мене викликає якісь почуття,
то так можна дуже довго ходити. Тому я за обговорення. Знаєш, якби можна було обговорити, це було б важливо. Тобто сказати, да, що коли ви там мені скинули цю рамку, наприклад, або ці там правила, ну в моєму випадку, то там я відчула там ті почуття і ці почуття. Тобто почути ще зворотній зв'язок. Угу. Ну, взагалі, мені здається, Люсу буде легше жити, якщо ми будемо говорити. Ну, це да. Але Це правда. ми ж всі ходимо до психологів, бо не можемо Ми говорити. тоді не будемо в своїх фантазіях, знаєш, коли 100%. прояснюємо ситуацію. Да. Як би ти зробила, якби хотіла швидкого результату? Це прикольна тема, тому що я, знаєш, за те, що немає швидкого результату в діях, які для нас є досить важливими. Все, пока, Надійка. Я не знаю, В як це смислі, пояснити. червона пігулка там, чи що там? Да, Що? про пігулку, дійсно. Знаєш, коли ти хочеш там тіло мріє, тобі так чи інакше потрібно його будувати на основі харчування, там, да, на основі дефіциту калорій, не знаю, на Фу, основі нудно. спорту. Це дійсно нудно. правда, І тому да, так да. Оземпік, так, там, наприклад, да, спрацював, багато людей його захотіли. Це зараз же там виясняється, да, що є там протипокази і все інше, і дуже Будь ласка, багато не коліться, побічок. це дуже погано. Да, і дуже багато побочних ефектів, але тим не менш він спрацював, тому що людям хочеться ось цього. Хочеться, щоб нічого не робити, але ось щоб була Ну, як і швидкий дофамін. якесь таке швидке рішення. Але там, де є ваш запит, там, де є щось, чим ви, наприклад, чим ви не задоволені, або з чим ви жили багато років, протягом багатьох років до того, як ви прийшли в терапію, там не може бути швидкого результату. Йому просто немає на що наслаюватися. Знаєш, мені ще подобається приклад, коли десь недавно в Рілсі побачила, що якби вам дали тіло вашої мрії, не факт, що ви б його утримали. Да. Тому що для того, щоб утримати це тіло таким, яким вам його дали, наприклад, да, за один день, вам потрібно і харчуватися, і тренуватися, і там якісь масажі робити, ви б просто цього всього не робили, і воно би просто пішло від вас. То точно так само працює і в терапії також. Якщо вам дати зараз прям те, що ви хочете, навіть багато грошей, да, наприклад, ті, хто там приходять з запитами на підвищення свого статку, люди просто це все одразу приходять в терапію? Слухай, ну з тим, щоб, наприклад, знайти, знаєш, знайти якісь такі негативні упередження про фінанси, які блокують твій там фінансовий зріст, ну взагалі зростання твоїх відносин з грошима, тому що це ж також відносини, і ми також можемо цього боятися, наприклад, якщо є багатий там досвід того, як батьки казали, що гроші – це зло, серед них там, через них там тебе і грабують, і ворують, і там підрізають десь на вулиці. Це також досвід нашого покоління, знаєш, і коли відбирали все, що є, там, якщо в тебе було, приходять і просто відбирають. Це також дуже було небезпечно перебувати там, якщо в тебе є гроші. Тому це досвід, який також в нас закарбовується. Тому приходять. Але з цього приводу, що якщо тобі це дати, не факт, що ти його втримаєш. Тому щоб досягнути якихось довгострокових і таких прям структурних змін, потрібно ж повністю змінювати і мислення, і емоційний свій стан стосовно цієї проблематики. І це потребує часу. А як зрозуміти якісь, зрозуміло, за одну сесію щастя не буде, але чи є якісь, не знаю, проміжки часу, котрі є стандартом, плюс-мінус, за котрі там тобі може терапія допомогти? Тому що іноді я бачу, там люди можуть бути з депресією декілька років, наприклад, і вже і на пігулках, і на чимось, але вони все ще в терапії і не відчувають, що їм стає краще. Або людина каже, я ходжу до свого психолога вже там 4 роки і мені хірово. Це значить, що дуже багато проблем у людини, чи може це сигнал, що треба змінити терапевта? От як зрозуміти? Я розумію, що по-хорошому, там, якщо в тебе є психолог всіх, просто різно в тебе може бути, напевно, частота там, або раз в тиждень, коли в тебе щось грібе, або там, не знаю, раз на 2 тижні, умовно. Але чи є якась взагалі в цілому діапазон, коли вважається, що якусь проблему твою можуть вирішити? І якщо за цей час не вирішили, то щось йде не так.
Ну, от бачиш, знову ж таки, якусь проблему. Це дуже важко відповісти, тому що діапазон цих проблем і діапазон конкретно якоїсь навіть людини і її занурення в цю проблему є дуже різними. Але коли дуже довго прям щось не працює, і ви не бачите жодної динаміки, буває так, що запит основний, наприклад, він не вирішується, але поміж цього ви бачите дуже багато якихось змін мікро таких в собі. Да? Десь там я себе підтримав, коли міг напасти на себе. Десь там я пішов до друзів і почав активно розмовляти, хоча насправді там боявся раніше. Тобто такі якісь допоміжні, да, результати. Тобто основний запит може не вирішуватися, але є ось ці якісь результати, на яких ви можете триматися. Так може бути. Тому тут потрібно тобто, розуміти, знаєш, по індивідуальності. Такого прям, що там для цього потрібно там 20 сесій і все, такого точного регламенту немає. Але ви точно можете знову ж таки винести те, що да, щось не змінюється, мені не подобається. І, можливо, психологу потрібно змінити схему роботи з вами, структуру роботи. Це також може бути важливим. А скільки людина взагалі може знаходитися в депресії? Може бути таке як все життя? Боже. Ну, якщо не працює з цим. Ні, якщо людина працює з терапевтом. Дуже індивідуально, тобі так не скажу. Ну, прям все життя, думаю, ні. Цікаво просто. А, знаєш, що перед тим, як я дотягну бумажку, у мене ще запитання, а чому? Ну, може, люди не знають, але я здогадую, що це правда. От, наприклад, ти не можеш бути моїм психологом, бо ми з тобою вінішко можемо піти разом потім. А чому? Не має бути перетинань зовсім з клієнтом. Тому що в тебе, коли ми приходимо на терапію, важливо, щоб в нас не було якогось до цього відчуття поруч з цією людиною. Знаєш? Тобто нам важливо вибудовувати ці перші враження про терапевта вже на самій терапії. А тут виходить, і про клієнта теж? Да, і про клієнта також. А тут виходить, що ми вже знайомі, да, і в тебе вже є про мене якесь розуміння, в мене про тебе, тобто вже є якісь проекції, там я знаю, яка ти є, ти знаєш, яка я. І ось на терапії вона ефективніше працює, якщо цього немає. І взагалі є таке правило, що терапевт має мало про себе транслювати, тому що якщо там в Інстаграмі він транслює абсолютно все своє життя, в клієнта не залишається пустих п'ятин, да, на які він може накласти щось своє. Тобто, коли є якісь плями, наприклад, там я не знаю про твого там чоловіка, да, і взагалі нічого не знаю про твою родину, і я можу фантазувати про це, і ці фантазії також в терапії мають місце і мають сенс, да? Тобто і ці фантазії, я фантазую про те, чим я наповнений. І це важливо обговорювати також там, якщо виникають такі фантазії, такі якісь почуття з цього приводу. Я правильно тебе розумію, що і доньки наші можуть бути твоїми клієнтами, і чоловіки, і дядушки, і бабушки, ніхто не може з собою працювати. Ну, ладно. І є навіть таке, що якщо до мене ходить клієнт, я не можу брати в терапію ще його родичів або там подруг, тому що вже це перетинання інтересів. Я консультую його, або там він в терапії в мене, і якщо прийде там її чоловік з запитом там про те, що в мене там з дружиною не клеїться, терапевт повинен бути на боці цього клієнта, а я не можу давати підтримку обом протистоячим сторонам. Боже, можна так сказати? Терапевт має бути на боці клієнта, а якщо клієнт несе якусь діч? В якому плані? До тебе приходить клієнт, наприклад, і ти розумієш на 100%, що ця людина, не знаю, аб'юзить свою другу половинку вдома. Ну, от 100% аб'юзер. Ну, бути на боці – це не означає підтримувати все, що ця людина робить. Це все одно означає зацікавленість в цій людині і прояснення того, що вона робить і як вона робить. Зрозуміло. Ну, ладно. До речі, у мене тепер є багато питань до мого колишнього психолога. Бо ми з моєю найкращою подругою до одного ходимо. То виходить, якщо вона на мене жаліється, то так конфюзиться. Як би ти зробила, якби не знала, який напрямок психотерапії обрати? Ми це обговорили. Ну, да, ми вже косвенно вже обговорили. Про те, що можна походити на різні, і зрозуміти, що тобі подобається, можна зрозуміти взагалі, що тобі відгукується по життю, чим ти наповнений, яка в тебе взагалі структурність. Ну, тоді тяни ти останній. Слухай, я під кінець. Як би ти зробила, якби вперше обирала психолога?
Мені здається, що ми також вже про це трошки поговорили, про те, що має відгукуватися людина, про те, що є різні зараз і якісь пошукові такі додатки, і можна там в Інстаграм просто вести психолог і дивитися на різні профілі. Мгм. Має відгукуватися, має бути комфортно поруч з людиною, тобто має бути безпечно. Да? Ви розумієте, що цей простір безпечний, тому що це є такою основою для того, щоб взагалі співпраця ця була ефективною для вас. І можете подивитися там і на спеціалізацію, і на інститут, в якому була установа, в якій перебуває психолог, і на там, чи є вона в реєстрі. Тобто всі такі, якщо вам важливо ці дані, можна такі дані. І по своєму відчуттю, там вже в роботі воно розуміється. Мені здається, що воно повинно мичнатись, щелкнути. Мгм. А скажи мені, будь ласка, а як ми з тобою розібрали як вибрати психолога, які можуть бути червоні пропорції, з чого почати? А як зрозуміти, що тобі треба йти до психолога? По своїм відчуттям. Знаєш, от я дивлюся на деяких своїх подруг, і я розумію, що їм прям треба піти до психолога, Мгм. але вони такі, я сама справлюсь. Ти Я сама знаєш, мені справлюсь. здається, що люди, яким дуже сильно потрібно, вони якраз туди частіше за все не доходять. Так. Тому що частіше за все там настільки великий супротив внутрішній. Мгм. Тому що якщо є якісь проблеми, якщо є якісь такі прояви цих проблем, це означає, що є десь ця поломка, яка сталася, в результаті чого ця проблема взагалі тебе турбує, і вона Мгм. утворилася всередині тебе. А дивитися в сторону цієї поломки або цієї ситуації, цієї болючості може бути досить складно. Тому психіка обходить цей момент. В мене все Мгм. добре, я сама впораюсь, я окей. Або коли людина каже, що я не довіряю жодному психологу, це ж також вже такий цікавий прояв, чому така велика недовіра взагалі до інших людей. Тобто відчуття, що я можу спиратися лише на себе. Але так чи інакше, ми соціальні істоти, і нам інколи потрібно і попросити про допомогу, і допомогти у відповідь. Тобто ми комунікуємо з людьми, і це важливо буває, відчувати цю безпеку, відчувати, що я можу на когось покластися, а людям буває важко з цим. Тому буває таке, що вони не доходять туди. А як, і чи це коректно, наприклад, якщо я бачу, що якійсь моїй близькій людині, не знаю, мамі, папі, подругі, чоловіку, будь-кому треба допомога, але ця людина каже, ні, я самостійно буду молодець. Чи можна якось м'яко пропушити людину звернутися до психолога, чи все ж таки треба чекати, поки людина прийде сама до цього рішення? А в цьому просто не буде сенсу, навіть якщо ти Мгм. пропушиш, то це важливо, щоб людина на індивідуальну терапію прийшла сама і розуміла, що їй це потрібно. Мгм. Навіть коли притягують за вуха, там і підлітків, Да, я так буває маму таке, привела свою. то, як правило, в цьому просто не відбувається нічого, тому що людина вже закрита всередині, по відношенню до цього досвіду. І як би там терапевт не старався, і, як правило, навіть не стараються і просто кажуть, що у вас немає мотивації, я вас можу на цьому етапі відпустити, бо просто немає сенсу в подальшій роботі. Угу. До речі, з підлітками, ти кажеш, якщо підліток каже, хорошо, мені потрібна терапія, хто за підлітка вибирає, в якому напрямку йому йти, когнітивно-поведінкова чи Психоаналітично. психоаналітична? Там вже як ви захочете, як ви в родині оберете. Мені здається, що це таке може бути і спільне рішення. Взагалі, підлітки, в них вже є право вибору. Там Так, вже навіть ж. я згадала, Але що часто вони такі, навіть просто при розлученні батьків, там після 12, мені здається, років вже питають в дитини, з ким вона хоче так. залишатися. Тобто в неї вже є право голосу. І важливо, щоб їй було комфортно поруч з Мгм. людиною. Тут на це потрібно спиратися. Тому можна обрати, щоб вона обрала, а ти там вже потім, наприклад, подивилася, як тобі взагалі, чи подобається тобі ця людина, чи бачиш ти в ній професіонала, і якщо ні, ти якось плавно перевела, наприклад, на іншу людину або на іншого професіонала. Але важливо, щоб підлітку подобалося, щоб було комфортно і щоб їй Мгм. відгукувалося щось, бо це їй працювати, а не тобі. Угу. Скажи, будь ласка, що от останнє мене запитання, якщо ми бачимо, що хтось з наших близьких людей в терапії,
І ми бачимо, ну нам так здається, на наш суб'єктивний погляд, що психолог робить якусь діч. Ну, от як я тобі казала, що там, я не знаю, психолог каже, розлучайся, або там, не знаю, стрибай з моста, якщо хочеться стрибати. Або людина стає після терапії агресивніша, там, не знаю, до свого близького оточення. А чи є це якийсь red flag, і чи треба якось натякнути людині, що здається, твоя терапія пішла кудись не туди, чи в цьому теж немає ніякого сенсу, і ти просто чекаєш, поки якимось чином до людини прийде розуміння, що може треба поміняти спеціаліста. Або може навпаки він класний, всі кругом просто дебіли, котрі не розуміють. Я думаю, що можна сказати просто свою думку, да, з цього плану. Не нав'язувати, прям, типу, там, іди і завершуй, да, цю терапію. А сказати свою думку, що мені здається, що там, да, рухається все у вас ось так, і там мені це якось дивно з боку, наприклад, виглядає. Сказати свою думку можна, але ти сказала тут момент такий цікавий, що, наприклад, там людина стає агресивна. Знаєш, тут є, пам'ятаю, що коли я ходила на побачення активно в Одесі, ще жила, якось мені зустрівся хлопець, який там був дуже багато років в терапії, і він мені на першій зустрічі сказав, типу, що я боюсь людей, які в терапії перший рік. А я йому кажу, чому? А він каже, вони дуже агресивні, тому що вони ще не визначили для себе ось цей діапазон моїх кордонів. І я після нього вже почала це помічати, що дійсно може так відбуватися, коли людина приходить з запитом, наприклад, на те, щоб відстоювати кордони свої, да? Або, наприклад, я там на все погоджуюся, і я не хочу там так. То перше, до чого людина доходить в терапії, це до розуміння, який взагалі є діапазон у моєї злості. Бо я ніколи з цією злостю не контактувала, я ніколи її не бачила, я завжди уступала всім людям. Да? І тут я вперше знайомлюся з тим, що у мене є злість, я можу собі відстоювати. І там, як з цією гучністю, знаєш, потрібно повести вверх і вниз, щоб зрозуміти, який для мене оптимальний діапазон. Тому на якомусь етапі навіть ось така там якась агресивність, така, ну, якщо вона не переходить якісь там, да, такі вже недозволені межі, вона може бути нормальна, і це навпаки прояв того, що щось працює. Да. І після цього це, як, знаєш, такий підлітковий бунт. Да? Мені потрібно побунтувати, щоб потім знайти себе і своє місце, щоб потім знайти ту позначку, на якій мені комфортно. Тому це може бути і про роботу. Хоча для тебе, да, збоку здається, що це здає щось незручно для мене поруч з цією людиною. Цікаво. Добре, давай підсумуємо. Значить, редфлаги у нас є відсутність освіти, коли психолог починає розказувати про своїх пацієнтів прямо, або обговорювати тих, хто був тільки що перед ним з яким діагнозом. Якщо психолог бере до себе родичів, подружок і так далі, з котрих або сам знає, або котрі є в твоєму колі спілкування. До речі, якщо я працюю, наприклад, з психологом і кажу, а тепер мені потрібна сімейна терапія, і приходжу з чоловіком. Так же ж теж не можна. Не можна, да. Що таке? У нас є редфлаг? Хорошо. Що я упустила? Які ще є? Мені здається, що так ти пропустила. Котрі ще кажуть, що тобі робити. Ну да, дають якісь поради, да, і можливо, ще, знаєш, коли знецінюють, наприклад, тебе. Ой, да це зовсім не проблема. Да? В мене там таке було, я за 2 дні вирішила, що ви тут нюні розпустили. Ти не психолог, тобі можу, да? Продовжуй бути головним далі. Хорошо. Да, тобто, ну, ось такі. І існує 2 основні варіанти в психології і психотерапії, чи правильно так казати, це когнитивно-поведінкова і психоаналіз. Правильно я розумію, що когнитивно-поведінкова для тих, кому треба чітка структура і зрозумілий, ну там умовно термін часу, а психоаналітика це вже для більш людей творчих, котрі хочуть більше навіть покопатися в собі, котрі хочуть глибинно, і розбиратися з запитом, котрий в тебе може бути сьогодні. От зранку ти встав, і щось тебе дуже вибісило, і в тебе сьогодні сесія, і ти можеш про це поговорити. Ну, сьогодні, а не те, чого ти не спиш по ночам, не знаю, в темряві. Ну, там же є і можна над ним запитом також працювати, це також важливо. Просто глибинна, да, психоаналітична, вона більш орієнтована на якісь безсвідомі наші прояви, на те, в чому причина саме ваших, да, проявів. А когнітивно-поведінкова, вона більш структурно направлена на те, щоб симптом прибрати, на те, щоб зараз допомогти вам впоратися з цим симптомом. Тому так.
Зрозуміло. І я думаю, що вам всім теж зрозуміло. Дякую тобі велике за те, що завітала до нас. Мені було дуже цікаво, і бачиш, не завжди правильно відповідала. Виявляється, людям треба давати другий шанс. Дякую. Але в цілому я сподіваюся, що тепер все ж таки всі, хто сумнівалися, ну всі точно не дійдуть, але хто сумнівалися. Можливо, хоча б буде більш прояснено, знаєш, з цього почати і як. Да, тому що це завжди щось нове, щось невідоме, воно дуже страшне, а там, де тобі треба ще й повністю щось розказати, переживаєш, що воно якось десь і тебе не зрозуміє, чи ще щось. Коротше, люди, не бійтесь, приходьте, до Надійки можна прийти, якщо вам пасує і імпонує такий варіант психотерапії. Як правильно сказати, психотерапія це чи психологія в цьому? Психотерапія. Психотерапію, котрим займається Надійка. Точно можу сказати, що Надійка дуже хороша. Але це ж моє суб'єктивне, то може і не можете казати. Якщо ви хочете більше таких випусків, де буде приходити Надійка і розказувати з точки зору психолога, психотерапевта, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть, на які теми нам ще поговорити. Дякую. Дякую тобі.